Тайсона, і на це, безумовно, у Харкові сподівається. Відповідь Арсенала. Володимир Аржанов на Гуменюка. Той скидає на Адію. Ну, пробивати, напевно, треба. Удар! 1-1! Ярослав Мартинюк зрівнює рахунок. Для них це великий плюс. Молодці ребята, не розгубились в цій ситуації. Володимир Аржанов скинув на Гуменюка, потім була передача від Адії, вже Мартинюк пробивав. Ну, всю цю атаку розпочинав Андрій Богданов, про якого ми вже сьогодні згадували. Йому вдалося швидко вивести партнерів туди, до штрафного майданчику. І знаєте, ось такої гри від Арсеналу ми все ж таки, напевно, очікували. Контратак швидких, тому що позиційні атаки, безумовно,